Доброго дня. Ми з Дніпра. І знову з вами Ростин Влади. Тема сьогоднішнього випуску буде розслідування про те, як збиралися підписи на підтримку бізнес-партнера дніпровського мера. Сам пропадай, а товариша виручай. Пам'ятаєте таке гарне прислів'я? Отже, мер Дніпра Борис Філатов, як гарний та слухняний хлопчик, як тільки почув про такі собі трабли у його найкращого друга Геннадія, вирішив захистити його своєю широкою російською спиною. Але, здається, своєї спини йому не вистачило. Або просто вирішив самому не пропадати. Навіщо підставлятися, коли є сила селен на підлеглих? І як наслідок, 28 липня на сторінці мера УФБ з'являється допис із закликом. Ми, як журналісти, звикли будь-яку інформацію перевіряти і зателефонували деяким відомим людям з цього списку. Я спортсмен, займаюся спортом, непосередньо водними лижами, їжу, виступаю на соревнованиях і представляю свою країну. І тим я займаюся. Насчет каких-то подписей, политика, Корбаны, там, Филатова, я даже, ну, я лично никого не знаю, не знаком. Говорим, какие была просьба из департамента спорта, был звонок с просьбой поставить мою фамилию под этим списком. И я сказал, что, к сожалению, я ситуацией полностью не владею, я ничего не знаю, я не очень разбираюсь, я спортсмен. И как бы... Не совсем понимаю, о чем речь идет. По гражданству Корбана я там вообще никак не фигурирую. Ну, вы какое-либо обращение подписывали, вас кто-то просил, может быть, потому что ну, там есть ваше имя, фамилия, данные, как бы мы понимаем, что это вы. Да нет. Угу. Удивительно. То есть к вам никто не выходил на вас, ничего не просил, не спрашивал, можно ли использовать ваше имя? Нет. Ты же понимаешь, я же не пацан, ты прекрасно понимаешь. Все, откуда, чего и все остальное. Понятно, что все это до финки, никому это не нужно, потому что все окончательно принято решение. Я знаю однозначно, что президент свое решение отменять не будет. Это мое мнение. Ось так. Одні не знали, інші у відпустці, а деякі взагалі вважаються Фількіною грамотою. Тось чому цей заклик став Фількіною грамотою? Завдяки тому, як організовано, або просто такий підхід. Оскільки, не набравши розголосу, ця заява Філатова нівелювалась та почались інші. З появою цього посту почали надходити сигнали від працівників соціальної сфери. Їх почали примушати та організовувати добровольно-примусово, так би мовити, підписання цих закликів. Ось приклади. Соціальна сфера. Цим займалися заступник директора департаменту соціального Підлубного Едуарда Віолета. Надалі по групах, чатах, телеграм-каналах, чатах місцевих, чатах деяких сфер, соціальної сфери, наприклад, розганялися ось такі подальші інструкції, як працювати та що підписувати далі. Ну і тоді на порядок денний з'явилася петиція. Увага, петиція з'явилась не зразу, тому що такий собі відомий журналіст, мабуть, такий же відомий юрист Борис Філатов, щось десь прорахував. Тому йому, мабуть, підказали більш відомі юристи зробити петицію, що є законним способом звернення до президента. І почалось. Почалось. Одразу ж було включено старий перевірений механізм. Виборчі списки, сетки, примус та, як кажуть, руки-то пам'ятають, ось ці оці, да, наперстичники горсовета. В роботу наповну було включено увесь адмінресурс. Чати, петиції, переписки. Ось це як примушали, ось це як підказували усім, хто має підписатися та зайти проголосувати за цю петицію. Тільки часи вже ж змінюються, і правда знаходиться десь в більш вигідному становищі, тому виходять наверх. Люди не мовчать. В чатах та месенджерах повно обурення. Обурення та незгоди. Незгоди з цим примусом. Ось такі приклади.
коменти. Це коменти тих людей, яких примушали. Це коменти тих людей, які це бачили, коменти тих, хто працює у цих сферах. Навіть дехто з блогерів та користувачів ФБ зробив свій такий собі аналіз у відсотках, хто з цих васалів і як що підписував. Ось приклад, як голосували та кількість проголосувавших у відсотках та кількісних показниках по комунальних закладах та комунальних підприємствах міської ради. Та таких прикладів ще багато. Голосували цілими сім'ями, голосували усі родичі, голосували усі тітки, дядьки, бабусі, усі, хто був у лагерях дитячих, укропчик, якщо пам'ятаєте, у лагерях для самітніх, поодиноких громадян нашого міста, у лагерях третього тисячоліття, Золотого віку та інше. Голосували усі, як їм наказали. Але ж далі. Виникають питання з самого початку. Петиція про перегляд помилкового рішення та скасування указу президента. Увага! Хто вирішив, що рішення помилкове? Що ви бажаєте? Переглянути або скасувати? В якої частині? Бо далі є в частині припинення громадянства України Корбана Геннадія Олеговича. Та він вже не громадянин. Ну, взагалі, нісенітниця. Далі було ще цікавіше. Це підписанти. Підписанти, яких там на декілька сотні аркушів. Підписанти, прізвища, ім'я по батькові. Але ж хто? Хто ці люди? Хто ці такі дієві особи, які так дієво біжуть підтримувати Корбана? Дуже-дуже відомі, не дуже відомі. Багато мені знайомих особ особисто, тому що це працівники міської ради, працівники комунальних закладів, депутати, такі собі діячі, громадські діячі і багато тих, хто є там підрядниками, субпідрядниками усіх тих тіньових схем, які ми раніше вскривали та про які ми вже розмовляли неодноразово. Там такі собі прізвища – Гугніна, Хасілєв, Бодня, Дмитрова, Глікман, Лисенка, Аджамян, Крівошеєв, Денисенка, Сапожніков, Машинсон, Гендін, Гельфер, Демідови, Герлівановий, Курячі. Взагалі, змішались коні люди. Але ж усі ці особи, усі ці люди, да, пов'язані з міською радою. Хтось з них – депутат, хтось з них – працівник, отримує заробітну плату з нашого з вами бюджету міста. Хтось з них – керівник підприємств, комунальних закладів, комунальних підприємств, які мають підряди від міської влади. Хтось з них – політичний діяч, такий собі діяч, як Курячий, такий діяч, який продав партію «Солідарність» БПП Порошенка, якщо ви пам'ятаєте, на попередніх виборах. Продав з потрохами, да, Корбану Геннадію Олеговичу, який завів по цій квоті усіх від партії БПП у міську раду та обласну раду. І ті ж усі депутати, які зайшли по цій квоті від цієї партії, також проголосували та підписали ось цю петицію. Ну, то такий собі приклад. Але ж там таких прикладів більшість. Ті ж самі Машинсоні, ті ж самі Герліванові, ті, хто отримують або підряди, з яких вони щось там роблять, або зарплати, та також підряди і ремонти, капітальне відновлення та інші. Такі собі кожного гешефти, від яких вони не хочуть відмовлятися. Тому що, шановні дніпряни, там усі у цьому списку. І адміністрація, і працівники, і відомі, публічні, непублічні персони, та навіть навіть родичі простих усіх чиновників. Тому ми вас призиваємо, тому ми вам даємо цю інформацію, тому ми сподіваємось на ваш розсуд та на ваш критичний погляд до усієї цієї біготні з цією петицією. Тож, шановні дніпряни і всі адміністративні працівники, відомі публічні персони, пересічні мешканці, до вас усіх велике прохання. Знайдіть в собі сили висловлювати власну думку, не приймайте на себе роль васалів та холопів. Бо за всенародне кохання з-під палки розплачуватимось будуть наші діти майбутнім нашого міста. Тож, дорогі дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд та холодний розум. Ми, як завжди, надаємо факти. Висновки робіть самі. З вами був Ростен Блади.